Дуже радісно, що ми можемо збиратися разом, ми ще маємо такий час спільності, єдності. Також вітаємо тих, хто нас дивиться. Дуже радісно, друзі, що ми можемо роздумувати про Слово Боже, ми можемо разом співати, молитися, говорити про дуже важливі речі. Це справді прекрасно. Я хочу розповісти одну історію про одну дівчину. Її звали Наталя, Наталя Вінс. Можливо, хтось чув про неї. Вона написала книгу «Рубежі дєтства». Це автобіографічна книга, де вона описувала про своє життя. Вона народилася в сім'ї віруючих в Києві в 54-му році, в 1954 році. Її батько був Георгій Вінс. Я думаю, багато хто з нас може його знати. Це той чоловік, який написав книгу «Тропою вірності», «Євангелія в вузах», «Християні в Голагу», автор відомих книг. І вона народилася в сім'ї цього чоловіка. З раннього дитинства вона багато чула про Бога. Вона ходила в церкву разом з батьками, ходила в недільну школу. Завжди була з ними. Вона була також і в тих моментах, коли в її сім'ї, в її дома робили обшук. Вона бачила, коли її тата брали і забирали до в'язниці, відправляли в заслання. Вона бачила ці всі обставини. Проте, будучи в сім'ї, вона ще й паралельно навчалася в школі. А школи на той час були досить атеїстичними, де всім дітям з самого раннього дитинства говорили: «Бога немає, це дитячі казки». І ось вона, слухаючи це, а на неї саме більшу увагу звертав весь педколектив, тому що вони розуміли, що її батько віруючий, і що мама її віруюча. І вони хотіли зробити максимально все, щоб ця дівчина, вона не пішла по їхній дорозі. І до неї приставили одну вчительку, яка з любов'ю почала до неї відноситись, яка почала з нею проводити час, ходити на каву, спілкуватися. Але водночас вона говорила: «Бога немає. Це просто дитячі казки». Проходить деякий час, вона навчається в 10 класі. Тато виходить з в'язниці. І вона вже не знає, як сказати тату, що вона не хоче йти такою самою стежкою, якою йшов він. Вона не знає, як тато відреагує на це. І ось вона сидить, думає, і приходить до неї тато. І задає їй запитання: «Наталя, ти вже в 10 класі, куди ти хочеш поступати, ким ти хочеш бути, в що ти хочеш вкладати своє життя?» І вона починає говорити: «Тато, я хочу йти в медучилище, я хочу стати лікарем, я хочу мати хорошу сім'ю». І тато їй говорить: «Ти ж розумієш, що ти можеш не поступити в медучилище, тому що ми християни. А навіть якщо ти й поступиш, ти не зможеш його закінчити». І після цих слів вона говорить: «Тато, а я не знаю, чи я хочу йти таким самим шляхом, яким ідеш ти, яким іде мама, яким іде бабуся. Я не хочу так. Я хочу мати зовсім інше життя. Віра в Христа – це віра твоя, но не моя». Тато слухає, і вона продовжує далі. І задає йому ключове запитання, після якого змінилося абсолютно все її життя. Вона говорить: «Тату, а хто для тебе Ісус Христос? Чому ти з цим життям? Чому ти заради Нього віддаєш себе? Хто Він є для тебе? Це віра твоїх батьків? Чи хто Він для тебе?» І тато, він відповідає: «Доця, Ісус Христос – це все моє життя. Будучи на засланні в Сибірі 3 роки, я досить часто зустрічався з смертю і бачив її очі. Коли 14 годин ти працюєш на лісопилці, і потім 7 кілометрів тебе ведуть до твого бараку через засніжену тайгу, маючи двохсторонню грижу, в мене не було сил нічого сказати. Тільки єдине я міг сказати: Господи, поможи мені. Господи, поможи, не залиш мене». І будучи в цих обставинах, я хоч трішки, але зрозумів, наскільки важко було Ісусу Христу, коли Він ішов на хрест. Я зрозумів, наскільки важко було Йому, коли Його принижували, коли Його били, коли Його розп'яли на хресті, наскільки Йому було важко. І знаєш, доця, коли Він висів на хресті, з Нього насміхалися і говорили: «Ти ж Син Божий, ти ж говорив про себе, зійди з хреста». А Христос сказав: «Отче, прости їм, бо не знають, що вони роблять». Ось такого Ісуса я люблю. Ось такий Ісус, Він є для мене. Пройшов деякий час, і доця, вона увірувала в Христа, і вона пішла слідом за Ним. Але я хочу, щоб ми повернулися з вами до ось цього запитання. Хто такий Христос сьогодні для нас?
Хто є сьогодні Ісус Христос для мене і для тебе особисто? Я хочу, щоб ми роздумували, дорога церква, з вами про те, а ким може бути Христос сьогодні для нас? В наших обставинах, в нашому житті, в наших різних ситуаціях. Ким може бути Христос сьогодні для нас? Ким Він є? І я хочу вас просити відкрити разом зі мною текст, досить нам відомий. Євангеліє від Івана, 10 розділ. Євангеліє від Івана, 10 розділ. Ми будемо читати з першого вірша по 15-й. Отож, Івана, 10 розділ, ми читаємо з першого вірша. По правді, кажу вам, хто не входить дверима в кошару, але перелазить де інде, той злодій і розбійник. А хто входить дверима, той вівцям пастух. Воротар відчиняє йому, і його голосу слухають вівці. І своїх вівць він кличе по іменню і випроваджує їх. А як вижене він всі свої вівці, він йде перед ними, і вівці слідом за ним ідуть, бо знають голос його. За чужим же не підуть вони, а будуть утікати від нього, бо не знають вони чужого голосу. Оцю притчу повів їм Ісус, але не зрозуміли вони, про що їм говорив. І знову промовив Ісус, по правді кажу вам, що я двері вівцям. Усі, скільки їх перше мене приходило, то злодії і розбійники, але вівці не слухали їх. Я двері, коли через мене хто війде, спасеться, і той війде та вийде, і пасовисько знайде. Злодій тільки на те й закрадається, щоб красти і убивати та нищити. Я прийшов, щоб ви мали життя, і подостаток, щоб мали. Я пастир добрий. Пастир добрий кладе життя власне за вівць, а наймит і той, хто не вівчар, кому вівці не свої, коли бачить, що вовк наближається, то кидає вівць і тікає, а вовк їх хапає і полошить, а наймит утікає, тому що він наймит і не дбає про вівць. Я пастир добрий і знаю своїх, і свої мене знають. Як отець мене знає, так і я отця знаю. І власне життя я за вівць кладу. Трошечки контексту. Перед цим Ісус Христос, Він робить неймовірне чудо. Він зціляє чоловіка, який від самого свого народження, він був сліпий. Коли Христос проходив, Він побачив його, Він зцілив його. І далі ми знаємо, як розвивається історія цього чоловіка разом з його батьками. Викликають до фарисеїв. І там розпочинається їхня розмова, де фарисеї питають, хто це зробив, чому це зробив, а як це зробилось. І декілька разів вони це повторюють. І після цих розмов цього чоловіка вони вилучають з синагоги. І Ісус Христос його знаходить і задає йому запитання. Чи ти віруєш в Сина Божого? І він говорить, покажи мені, хто це? Покажи. І Христос відкрито і щиро говорить, це той, хто стоїть перед тобою. Христос не завжди говорив так от відкрито і щиро, хто він, але цьому чоловіку він сказав, це той, хто стоїть перед тобою, я є Син Божий. І цей чоловік, він вклонився, і він повірив. І ось далі на фоні цих обставин збираються люди, збираються фарисеї, які слухали Христа, збираються просто люди, просто натовп. І Христос, він розповідає притчу. Притча, яка була досить пов'язана з їхнім життям, адже більшість з них, вони працювали з вівцями. І ось він говорить, по правді кажу вам, перший вірш, хто не входить дверима в кошару, але перелазить де інде, той злодій і розбійник, а хто входить дверима, той вівцям пастух. Ми поговоримо трошечки пізніше про двері, але Христос, він говорить, злодій і розбійник, той, хто не входить в двері. Він говорить про тих, хто приходив в ізраїльський народ і говорив, я Месія. На той час були такі люди, які приходили і говорили, я є Месія, я знаю, як правильно, я можу вивести народ. Але робили вони це все не для того, що любили, а для того, що хотіли славу і авторитет для себе. Їхнє завдання було не допомогти людям. Їхнє завдання було не полюбити людей, не щось зробити добре для людей. Їхнє завдання це було для себе. Прикладом цього були фарисеї. Вони знали досконало закон. Вони знали все практично, всю Біблію на пам'ять. Але як наслідок, вони не любили людей. Вони будували свій авторитет. І про них Христос говорить, злодії і розбійники. Чому? Тому що вони не мають поклику Божого, а роблять своє. А хто входить дверима, той вівцям пастух, воротар відчиняє йому, і його голосу слухають вівці. На той час в кошарі було досить багато вівць. І коли пастух, він заходив, то він не знав, які вівці є його. І що робив він? Він просто кликав своїх вівць. Виходимо.
І всі, які вівці є його, вони вставали і йшли за пастухом. І він так він бачив, що це його вівці. І він з ними йшов. І як він з ними йшов? Четвертий вірш. А як вижене всі свої вівці, він іде перед ними. Він їх веде, він перший. І вівці слідом за ним ідуть, бо знають його голос. За чужим же не підуть вони, а будуть тікати від нього, бо не знають вони чужого голосу. І як наслідок цієї притчі, вони не розуміють. Оцю притчу повів їм Ісус, але не зрозуміли вони, про що їм говорив. І тепер Ісус, він пояснює їм цю притчу. І знову промовив Ісус, по правді кажу вам, що я двері вівцям. Усі, скільки перше мене приходило, то злодії і розбійники, але вівці не слухали їх. Я двері. На той час кошара, вона була огорожена забором, але дверей як таких не було. І що робив пастух, щоб вівця ночі не втікла? Він ставав в двері і на ніч лягав в них. І якщо вівця захоче і вийти через ці двері, то вона обов'язково зачіпить пастуха, і пастух зрозуміє, вівця уходить. Він лягав в двері, так він зберігав життя вівцям. І ось ми з вами розуміємо, що Христос, він проводить досить сильну аналогію з собою. Він говорить, я є двері. Якщо хто війде через мене, той отримує спасіння, отримує вічне життя. А що означає війти через Христа? Що означає війти в ці двері? А війти через Христа, ми з вами розуміємо, що це визнати свою гріховність, визнати свій гріх перед Христом і сказати, Господи, прости мене. Прости мене, бо народився в гріху. Роблю гріх, живу в гріху. Прости, Господь, ти мені потрібен. Я хочу повірити, мені потрібна твоя кров, яку ти пролив на хресті, мені вона потрібна. І коли людина, вона приходить з щирим розкаянням, щирим покаянням до Христа, то вона входить в ці двері. Вона отримує ось це спасіння. Я двері, коли через мене хто війде, спасеться, отримує спасіння. В 14 розділі Ісус Христос говорить, я є дорога, правда і життя до Отця. Ніхто не приходить, якщо не через мене. Можна робити добрі справи, можна жити моральним життям, але до Отця ніяк не пройдеш. Чому? Бо лише я є вірна дорога. Христос говорить, лише я є єдиний шлях до Отця. Якщо ми хочемо мати, дорога церква, спільність з Богом, спільність з Отцем, мати ось цю спадщину, нам потрібен Христос. Нам потрібен Він, нам потрібна Його кров, щоб вона пролилася в наше життя. Чому? Бо іншого шляху немає. Лише через Христа. Лише через Христа ми маємо спасіння і відкуплення. І не просто спасіння і відкуплення. Ісус Христос, Він продовжує далі. І той війде та вийде, і пасовисько знайде. Злодій тільки на те й закрадається, щоб красти і убивати та нищити. Я прийшов, щоб ви мали життя. І не просто життя. І подостаток, щоб мали. Не просто життя, а подостаток. Змістовне життя, щасливе життя. Ось що хоче Христос. Христос досить часто говорив про щастя, про життя змістовне. Нагорна проповідь. Вона саме з цього розпочинається. Блаженні в Богі духом, бо їхнє царство небесне. Блаженні, щасливі ті, хто усвідомлюють свою залежність від Христа. Він говорить про них, що вони щасливі. І ось тут він знову ж те саме повторює. Коли входите в ці двері, отримуєте життя. Життя з подостатком. Щасливе життя. Цікаво, що за 2000 років ми, як люди, так і не змінились. Ми хочемо щасливого життя. Ми хочемо змістовного життя. Ми хочемо повноту. І це нормально. Це нормальні бажання людини. Але як прикро, коли щастя ми шукаємо не в Христі. Як прикро, коли щастя ми шукаємо в якихось матеріальних речах. В стосунках, в розвагах, а щастя воно лише в Христі. І Христос, Він говорить, коли хто війде через мене, коли хто повірить в жертву мою і прийме це, той отримає вічне життя, життя з подостатком, щасливе і змістовне життя, він отримає це. Бо злодій і розбійник, вони приходять лише для єдиної цілі – вкрасти, вбити і погубити. І тоді на той час таких людей було масово, які приходили і зводили людей для того, щоб робити їм гірше, обтяжувати їх і на їхній спині виїжджати собі вверх. І як наслідок люди були обмануті. Але Христос говорить,
Я є двері. Входьте через мене. Ідіть за мною. І ви будете мати ось це щасливе життя. І ви будете мати ось це спасіння. Христос говорить до них це. І в принципі, якщо ми досліджуємо Євангеліє від Івана, Христос, він говорить постійно про це, про віру. Про віру в нього. Центральна тема Євангелія від Івана – це віра в Христа, віра в нього. Бо як наслідок буде спасіння. Ісус Христос, він продовжує далі. Я пастир добрий. Чому добрий? Бо пастир добрий кладе життя власне за вівці. Цар Давид в своєму псалмі він говорить: Господь, то мій пастир, тому в недостатку не буду. На пасовиськах зелених оселить мене, і на тихою воду мене запровадить. Для Давида Бог він був пастором. Для Давида Бог він був тим, хто його проведе. Для Давида Бог був тим, хто його збереже, хто його захистить. Ось хто був для Давида Бог. Він пише, що Бог – моя башта, в яку я сховаюся, коли мені важко. Ось хто був для Давида Бог. І ось Ісус Христос. І він говорить, я є пастир добрий. Кладу власне життя за вівць своїх. А наймит і той, хто не вівчар, кому вівці не свої, коли бачить, що вовк наближається, то кидає вівць і тікає, а вовк їх хапає і нищить. На той час, коли пастух він виводив своїх вівць за Єрусалим, і приходила ніч, то ніч – це було найнебезпечніше місце для вівць, да й для пастуха також. Тому що коли наступала ніч, приходили хижі, вовки, льви, ведмідь, Давид, який, пам'ятаєте, біг за ведмідьом, щоб забрати в нього свою вівцю. Ось що траплялося тоді. І тут діло навіть не в вівці, тут себе би спасти хоча б, коли приходить вовк чи ведмідь. І що робили ось ці наймити? Що робили ось ті, кому вівці були не їхні? Вони тікали, вони бачили, що вовк приходить. І все, їм все рівно, вони тікають, тому що це не його вівця. Але Христос, він говорить, я є пастир добрий. Я кладу своє життя. Я є з ними, я є з вівцями. І коли навіть приходить якийсь вовк, коли приходить якийсь ведмідь, я є з ними, я їх не залишаю. Це досить сильна аналогія сьогодні з нами, друзі. Коли приходять важкий час в наше життя, випробування, Христос, він нікуди не відходить від нас. Він є з нами, він є поряд, він нас не залишає. Він є близько. І він хоче нас потішати, і він і потішає, він підбадьорює, він зміцняє. Ось такий наш Христос. Він є пастир добрий. Він є завжди з нами. І коли я йду не за Христом, а коли йду за якимись іншими речами, і коли приходить важкий час в моє життя, то в мене немає до кого звернутися. Я один. Бо той, за ким я пішов, або ті речі, за якими я пішов, вони відійшли. Але коли я йду за Христом, то які б обставини не були в моєму житті, він є поряд. Він є пастир добрий. Він є біля мене. І Христос продовжує далі. Він не просто з нами. 14-й вірш. Я пастир добрий і знаю своїх. І свої мене знають. Як Отець мене знає, так і я Отця знаю. І власне життя я за вівць кладу. Христос говорить, що Він знає своїх. Він знає кожну вівцю. Це унікально. Він знає кожного. Він знає кожного серця. Він знає кожного з нас, друзі. Він знає кожні наші обставини. Нема різниці, скільки мені років. Христос мене знає. Христос знає, в яких я зараз обставинах. Христос знає, який я зараз шлях прохожу. Христос знає, які в мене зараз стосунки. Він абсолютно все знає. І Він знає не просто, щоб знати, а Він знає, щоб допомогти. Він знає, щоб захистити. Він знає, щоб потішити. Ось для чого Він знає. Йому ми цінні. Для Христа ми є унікальні. В книзі Об'явлення, коли Бог, Він говорить через Івана Богослова, що дасть кожній людині нове ім'я. І це нове ім'я буде знати лише та людина і Бог. І цим Він підчеркує унікальність людини. Щоб людина, яка зустрінеться з Богом, вона могла зрозуміти, в Божих очах я унікальна, я єдина, я найцінніша для Нього. Друзі, ми є найціннішими для Христа. Кожен з нас особисто, кожен з нас, ми є найцінніші в очах Христових. Христос нас настільки сильно полюбив, що віддав себе, самого себе на хрест. Заради чого? А заради того, щоб ми мали життя. Він полюбив нас грішних,
тих, хто пішли проти нього, він полюбив, омив, очистив, простив. І не просто це зробив, а й дав нове життя. Дав вічне життя, дав спасіння. І навіть тоді, коли ми відходимо від нього, він все рівно з нами. Він все рівно біля нас, він все рівно потішає. Ось хто такий наш Христос. Апостол Павло в посланні до Филип'ян, він говорить, я навчився жити і в достатку, і в недостачі. І коли гонять, і коли все добре, і коли в бідноті, і коли, можливо, щось є, у всьому можу жити. Чому? Тому що в Христі. Все можу в тім, хто мене підкріпляє, в Ісусі Христі. Не маючи нічого, апостол Павло мав все, тому що в нього був Христос. Маючи все, він все рівно мав Христа, і в нього була повнота. Друзі, наша повнота, наше щасливе життя, воно не залежить від наших обставин, воно не залежить від наших фінансових, якихось матеріальних речей. Воно залежить лише від єдиного. Чи пізнав я Христа? Чи пізнав я Його особисто? Чи повірив я в Його жертву? Я хочу закликати сьогодні кожного з нас, друзі, до того, щоб ми переоновилися в тому, хто сьогодні є для нас Ісус Христос. Хто Він є сьогодні особисто для мене і для тебе? Ісус Христос, Він може бути сьогодні для нас пастирем добрим, пастирем, який кладе своє життя за нас. Ісус Христос, Він є сьогодні двері, через які ми можемо прийти і отримати спасіння, отримати вічне життя, вічну насолоду з Ним, вічні стосунки з Ним. І Ісус Христос є той, хто робить наше життя щасливим, змістовним. Нема різниці, яке в мене життя було до Христа. Він відновлює. І Він робить його справді наповненим. Робить його змістовним. Нехай Бог, Він благословить кожного з нас пам'ятати ці речі. І пам'ятати, що в очах Христових ми для Нього є найцінніші. Тому що заплатив Він за нас досить велику ціну. Ціну свого власного життя. Амінь. Помолимось, дорога церква. Господи наш, ми дякуємо Тобі за те, що Ти прийшов на цю землю, за те, що Ти помер за кожного з нас, Господь. Ти поклав справді своє життя, Господи, заради того, щоб ми могли жити. І не просто жити, Господи, але мати щасливе життя. Ми дякуємо Тобі за це, Христос. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти є пастир добрий, Ти той, хто кладеш за нас своє життя, Господь, Ти ведеш нас. І які б обставини важкі не були б в житті, Ти, Господи, поряд, Ти є з нами. Ми дякуємо Тобі за це, Господь. Тобі нехай за все буде слава і подяка на віки віків. Амінь.